Із своєї бібліотеки насправді я принесла кілька книг. Катерина Мучичка до бібліотеки принесла цілий пакунок книг. Одні їй передала знайома, інші – свої, що вже прочитала по кілька разів. А ще деякі, зізнається, стали нецікаві. Вони класні, але я читала їх насправді кілька разів і, напевно, більше не буду їх читати. Цю книгу мені колись дала подруга, вона мені не зайшла. І оцю книгу я купила, бо дуже гарна обкладинка. Мені здалося, що я хочу її прочитати, але коли я почала читати, я зрозуміла, що це не моя книга. За умовами акції учасник приносить свою літературу, а замість неї бере будь-яку іншу. На стенді книголюби можуть знайти різножанрові книги – і художні українських авторів, і бестселери, і дитячі видання. І кожну з них обов'язково захочеться прочитати. Я взяла бестселер New York Times Селести Інг. Я її не читала і, в принципі, читала вже раніше інші бестселери New York Times, тому досить такий для мене показовий рейтинг. Пригодницький роман українського письменника принесла і Катерина Ірха. Натомість бере книгу для улюбленого похресника Ярослава. Прийшла з книжкою Макса Кіндрука «Невіженню в Перу». Беру книжку не для себе, беру для малого похресника, бо малий любить читати, і мене це дуже тішить, то чому б його не порадувати спочатку класною картинкою, а потім і змістом. Я не пам'ятаю, звідки в мене ця книжка, от правда, але я отримую навзамін книжку, тому якоїсь такої втрати – ні. Це дуже круто. Це той момент, коли віддавати – це круто. Акція одноденна. Бібліотекарі кажуть, хочуть популяризувати читання українською мовою. Адже ще одна умова акції – книга повинна бути написана саме Солов'їною. Для того, щоб привернути увагу людей і для того, щоб вони згадали, що влітку не тільки треба відпочивати на пляжах, а й можна прийти в бібліотеку і взяти книжку до вподоби. Подібні букросингові одноденні акції бібліотекарі планують проводити і надалі. А хто не встиг на акцію, зможе в будь-який час відвідати бібліотеку, знайти потрібну книгу або принести свою.